Корупції в Україні менше. Тепер ми на 104-му місці з-поміж 180 країн. Принаймні, такі дані опублікували Transparency International Ukraine. Наша країна має індекс прийняття корупції на рівні 36 балів із 100, що дозволило їй випередити Єгипет, Боснію, Герцеговину і Таїланд. Дослідження проводили з лютого 2021 року по вересень 2023. Протягом цього часу Україна впровадила кілька ключових змін, кажуть аналітики. І саме це дозволило піднятися у рейтингу. Наприклад, Україна активно здійснювала нагляд та впроваджувала систему контролю за способом життя громадян, впроваджуючи електронний реєстр декларацій. Ну і, звичайно, це вже інституційна спроможність вже наших антикорупційних органів. Це, зокрема, Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура України. Крім того, міжнародні партнери надають підтримку Україні, оскільки країна є кандидатом на вступ до Європейського Союзу. Це на шляху до подолання корупції теж важливо. Є безпосередньо Європейська агенція, яка займається цим питанням, і також програми розвитку ООН, де в контексті конкретних напрямів є саме боротьба з корупцією і напрацювання законодавчих змін до нашого українського законодавства. А всередині країни важливе завдання лягло на плечі громадських організацій, адже саме вони контролюють і протидіють корупції, активно моніторячи законодавчі процеси. В нас є такі дуже потужні організації, як Transparency International, Центр політико-правових реформ і Центр протидії корупції. Вони якраз активно задіяні в проведенні антикорупційної експертизи значущих законопроєктів. Проте, попереджає експертка, в майбутньому на українську систему протидії корупції чекають виклики та загрози. Насамперед, так на мою суб'єктивну думку, це буде після вже воєнна розбудова і якраз державні закупівлі. Тобто тут треба буде добре прослідковувати лобіювання інтересів і транспарентність якраз проведення таких безпосередньо закупівель, щоб вони відповідали ринковим цінам, а не завишеним, як це попередньо завжди відбувалося. І другий виклик – це також, скажімо так, яким чином призначаються посадові особи в органи державної влади, в органи місцевого самоврядування, де вони вже займають відповідальне або особливо відповідальне становище. Тобто тут треба буде вже з боку громадськості якраз прослідковувати проходження всіх етапів вже на конкурс. І також, щоб була проведена ще окремо громадська експертиза. Чи відчули зменшення корупції у нашому місті? Про це ми вирішили запитати тернополян. Одразу помічаємо, є ті, хто вірить у позитивні зміни. А це свідчить, що деякі заходи та ініціативи на місцевому рівні дійсно сприяють зниженню рівня корупції. Хоч є корупція, ще взятки є, так потаємний, знаєш. Але вже так прямо, так би сказати, напряму, то вже трохи помінялося. Йде до того, що скоро викорениться. Багато опитаних нами людей визнають, що корупція існує досі. Найбільше її помічають в кількох сферах, зокрема в правоохоронних органах та системі охорони здоров'я. Напевно, що в правоохоронних органах корупція найбільше звук. А за останній рік є позитивні зміни? Ну, я не можу сказати. Останній рік трохи, напевно, в державі інші акценти, ніж на це дивиться. В медицині теж є. Подорож по аптеках, піде все до різниці. Так само там, що йде. Все. І світі показують, теж є. Так само є корупція. Обкрадає, скільки воєнним не дають. Дають переважно. Каже, немає. Не снабжає їх тим, що треба. Та усі зізнаються. Сподівалися, що війна змінить суспільство. Адже у такий важкий період хабарі і відмивання грошей не на часі. Натомість все частіше викривають корупційні схеми, пов'язані з військовою технікою, гумдопомогою. Тож багато тернополян розчаровані. Якщо ви дивитесь новини, то бачите, якими сумами крадуть з Міноборони. Це 1,5 мільярда, це не малі гроші. Коли люди збирають по копійці на дрони, на допомогу військовим, для сім'ї військових, а крадуть безбожно. Та у всіх сферах у нас є корупція. Абсолютно у всіх. І, на жаль, не дивлячись на те, що про неї говорять, суспільство не готове рухатись і її ламати, цю систему. А якісь позитивні зміни за останній рік? Ну, напевно, можемо сказати, що хоча б були виявлені і оприлюднені ті факти,
Ну, ви знаєте, про Тернопіль далеко не будемо йти, так? Можливо, ті факти, що все-таки навіть судді вищих тих, може, конституційних судів, також вони не допускаються далі до виконання своїх обов'язків. Натомість завершують позитивом. Якщо колись бачили хабарництво у школах чи вишах, в судах, то тепер ці питання закриті. Принаймні, на загал таких фактів відомо все менше.